Короче, пацаны, всім здоров. Сьогодні в «Що за грі» ми подивимося на Long Dark. Багато хто з вас просив. Для мене це буде «Що за гра», так що я, так як я її не бачив, не грав. Ну, а ви вже, в принципі, знаєте, що то таке. А ще багато хто просив подивитись. Мол, пиши відео, давай відео записуй. Я все знаю про ту гру, буду тобі розказувати. Буду допомагати. Вот. Так що давайте дивитись. Давайте дивитись. Якщо гра буде класна, сподобається мені, можливо. До речі, історію запускати чи що? Недоступна в альфа-версії. Окей, поняв. Значить, виживання. Якщо сподобається мені гра, то подивимося, можливо, буду відео по ній бабахати, або будемо стрімити, не знаю, там же ми пізніше розберемося. Ну, я беру поки що саму легшу, да? Легшу сложність, тут у нас є локації різні, чи що? Ух ти, прибережне шосе, долина, маяк, гори. Давайте шосе, що ли? Воно, блін, вообще прям так виглядає прям безлюдненько. Для игроков среднего уровня на разрушенной погодой побережье множеством сооружений ресурса. Остерегайтесь диких животных. А здесь что? Идеально подходит для новичков. Ну, значит, мы це будем запускать, походу. Балансированное количество необходимых необитаемых территорий и рукеты вырытых сооружений. Короче, запускаем. Да, мужика мы берем и сэндбокс 1. Да хай будет сэндбокс 1, какая разница. Необычайная геомагнитная бурь забросила ваш самолет прямо в дебри Северной Канады. Ага, по Канаде мы бегаем. Сколько времени вам удастся продержаться? Кто же его знает, сколько времени нам удастся продержаться? Нет списков дел, день посвящен сам себе, час некуда опаздывать. Ты уже везде опоздал. Все прекрасное и дорогое сердцу происходит из боли, из горя и пепла. Хорошо. У нас есть закинута залізна дорога і... А, це якийсь лось біжить, окей. Такий звук був странний, непонятний. Якби десь вдали... Таке, як ніби вдалині хтось чи стріляє, чи що, чи ходить. А то лось бігає. Ладно, йдемо сюди. Бачу, там щось вдалині червоненьке. Червоненьке маячить. Подивимося, що то. А там тунельчик, вроді. Ух ты, навіть сліди лишаються. Ну ладно. Ага, бігати можна. Окей, а якщо я постою? Ні, та виносливість, походу, вона не відновлюється. Ух ти, домик, йдемо в домик. Виносливість не відновлюється, походу. Не уверен. А ну, що в нас є? Таб. Ситость тіла. Усталості ні. Ситость по чуть-чуть зникає, навіть коли ми ескейп нажали. Печаль, біда. Температура воздуха минус 16. Короче, пішли. Якщо даже на ескейпі нас зникає по чуть-чуть, тобто набирається голод, ну, сталося всяка, то лучше тут не дремлять. А не, відновлюється по чуть-чуть, окей. Хорошо, що це? Що це у нас таке? Домик охотника якогось, походу. Пригати ми не можемо тут в грі? Одна дверь. Ух ты, как тут темно. Найдено новое местоположение. Администрация турбазы. И, ну, в принципе, графончик, знаете, мне что нагадает? Антибиотики. What have we here? Что у нас здесь? Мне нагадает Walking Dead. Гру. Так уж мне... Нагадує Wolf Among Us, чи як воно там. Коротше, ігри від компанії
Telltale Games, у них похожа графіка. Антибіотики. Флакон з антибіотиками візьміть, щоб захиститися від інфекції. Ух ти. Інфекція – це погано. Спички. Берем все. 12 спичок. Маловато буде. Так, одразу, якщо я сам не догадаюсь, пацани, і не пойму, напишіть зразу в коменти. Треба кожну шуфлядку обшукувати, чи одну відкриваємо, і воно зразу показує все, що є у нас в шкафу. Ось таке мені напишіть. Каністр з горючим. Наберем, поки є місце, берем все. Правда, поки не знаю, як що підпалювати. Лаковий батончик. З'єш його. Ну, поки що ми не будемо хавати його. Поки що ми хавати його не будемо. Консервний ніж. Nobody needs this anymore. Нож. Для відкриття банок. Хорошо. Так як, наскільки я поняв... Що тут скрипить так? Наскільки я поняв тут... Якщо ми найдемо... Ми можемо тут підпалити, да? Треба дровишечки, топливо, горючее. Ну тут нас нема все равно. Окей. Значит, якщо ми найдемо баночку, нам все равно прийдеться... Ми не зможемо її відкрити просто так. Нам треба... Радіо не работает. Нам треба буде консервний ножик. Деревісі. That'll come in handy. Єй, зараз будемо грітись. А до речі, що ми зараз? Ми далі? Далі? КГБ. Ні, тепло нормально. Хоча ми і в неотоплюємій хаті. Все рівно нам тепло. Не знаю, потрібно тут запалювати, не потрібно, пацани. Ой, я вийшов. Я вийшов. Назад. Верстак. Походу у нас є якийсь крафт, да, пацани? Печільний камінь. Походу, що тут можна крафтити. Окей, набор для шиття. В аптечці набор для шиття. Щоб відставлять і чинить одежду. Повязочка для встановлення кровотечення или фіксації травмированих частей тела. Хорошо. Верстак. Необходим инструмент. У нас немає нічого, да? Повязка из старого высохшего муха. Що? Старий мух якийсь? Мох, напевно, чи що? Короче, немає в нас. Тої фігні ткань є, якась херня є. І керосин є, фонарь. Робимо фонарь? Чи що? Я не знаю, чи воно нам потрібно. Просто. Простой фонарь такой, каким люди тисячоліттями освещали себе путь во тьме. Свет може даже отгонять волков. Я не знаю просто, чи фонарь буде завжди горіти, коли він у нас буде валятися в інвентарі, чи ні. Тобто я його зараз роблю, і він спортиться, поки що він мені не потрібен. Шкура всяка, дерев'яшки. Ладно, стріли навіть можна робити. Та давайте зробимо фонарь, why not? Ми ж якби поки що... Осталось около 9 часов. Тобто я зробив? Два, да? Де вони в мене? Як тут відкрити свій інвентар? На І? Хорошо, у мене куча води всякої. Я ж тут все не знаходив, а воно в мене є. Мабуть, з собою було. Ладно, от вони, да, фонарі наші два, які ми зробили. Ладно, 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 хлопці. Хлопці. Леска берем. Так, вроді на першому поверсі ми все обшукали. Йдемо на другий. Я особо не буду нічого тут економити. Труп? Економити чи щось таке. Це ми просто дивимося на гру.
Ми ж так будемо наново починати, якщо... Якщо сподобається мені, якщо захочемо грати. Труп пуста. Пусте. Спати можна. Піч для дров. Окей. Короче, куча тут... Можна использовать как труд. Я не знаю, что это труд. На жаль. Куча... Обезболивающие берем. Куча лижок. Мабуть, тут жило людей. Людей сколько? Раз, два, три, четыре. Мабуть, людей четыре жило. Книга. Источник знаний сейчас. То, что можно сжечь, когда вы замерзаете. Окей. Картонные спички. Хорошо, спички, это завжди добре. Окей, время отдыха. Расход калорий на отдых, да? Бонус до тепла 6. Ну, мені как бы тепло. Мені как бы тепло поки що, пацани. Значит, добре, будем сваривать свои хаты. Я взагалі не знаю, от також напишіть мені. Тут... Це гра, тобто, що завжди треба десь бігати, шукати щось. Чи тут можна, наприклад, в цій хаті собі зробити якусь свого роду базу чи що. І вічно тут приходити жити. Вилазити на крафт щось шукати, шукати, шукати. Потім на ніч, наприклад, вертатись назад в хату. Там якісь доміки, чи що то таке. Давайте збігаємо, глянемо. Не знаю, чи лід нас витримає. Опа, вовк, да? Хорошо. Також не знаю, з якої відстані він мене замічає. Лучше обійдемо ззаді нього, думаю. Якщо заміти мене, прийдеться бігти в той домик ховатись, де ми тільки що були. Окей, лося з'їв. Ми щось з лося можемо забрати? Зловлена туша оленя заморожена на 31%. Нічого собирати. Хорошо. Це якась срана будка для собаки. І що, ми зря до неї біжимо. А вон там є доміки на берегу. Ух ти, рівно знайшли. Леска. Рибу можуть ловити. Що рятує леска? Ну поки що хавушки ми знаходимо потрошки, да? Поки що з голоду не здохнемо, думаю. Принаймні, за час нашого відосика, який ми пишемо. Хіба ж якщо вовк нас захаває. Ще древесіна беремо. Якщо не крафтити щось, то хоча б розпалимо, якщо дуже вже замерзне. Воржуйку цю розпалимо. Абосану. Виноградний лимонад, сладкий гідрований напіток з кукурузної патоки і фруктозою. Що йому, холодно вже? Та вроді все нормально, пацан, вроді все нормально з тобою. Чого ти укаєш? Не укай. Взагалі людей нема. В описі гри пише, типа, що сендбокс хоррорний. Хоррор, напевно, в якому роді хоррор. Тобто, що ми боїмось вовків всяких, да? Боїмось, що можемо вмерти. Виживаємо зі всіх сил. Тут же ж бабаїв ніяких не буде.
І, до речі, на пробіл не пригає. Тут взагалі не можна пригати, пацанчики. Теж мені напишіть, будь ласка. Коменти. Згорівший домик. Зайти нельзя. Домик. Назадку берем, на распалку пойдет. Металлический контейнер. Ничего не найдено. Стул. Разламывать, да? Тобто на древесину. Калории тратим. Выберите инструмент. У нас немає инструмента. А якщо нажмем разламывать? Он разламывает руками? Я не понял чуть-чуть, пацаны. За це мені також напишіть, пацани. Тобто ми просто більше часу тратимо на поломку стула, якщо у нас немає чим розламувати. Чи що? Тобто ми можемо і руками розламати, але з топориком, наприклад, було б набагато швидше. Окей, виходимо звідси. Тут так буручку ніяких нема. Окей, 7 часов на разлом, але у нас все рівно день. Правда, буря починається якась. Потратили 7 годин на розлом, а у нас далі день. Странно. Дальше, десь вздовж озера, наприклад. Вона за тим вовком дивитись, щоб він нас не догнав. Навіть є, да? Наскільки я знаю. Кажеш, я дивився якось відосик. Буквально чуть-чуть. Бачив, що там чувак з якоюсь вінтовкою бігав, чи з чим. Банк сардін. Okay,
он знову ж таки по озері. А тут десь вовчик бігав. Якби він мене не знайшов, не занюхав. Так, знову газетенка. Що в нас, до речі, легкий голод. Можна буде зараз, наприклад, батончик якийсь, да, попробувати? Похрумати. А ну-ка, що в нас є цікавого? Злаковий батончик. 300 калорій, єсть. Ном-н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 ом. З'їли. Ага, та не дуже-то багато нам і сухість рту, тобто пити треба, да? Не дуже-то багато нам і відновило. Ну ладно, пофіг, пішли десь далі. Ще не критично, можна бігати. Можна бігати. Здається, що він проти вітру повільніше йде і повільніше бігає. Щось я слянця заблудився, звідки ми прийшли взагалі? Мабуть, десь звідти. Що це за значок зліва внизу? Щит, типа, якийсь вітерок. Що він означає? Путюни. Корм для собак. Ми можемо його їсти? Банка сирівшого корму для собак воняє, но лучше їсть це, чим умереть з голоду. Наверное. Ну так, да, наверное. What have we here? Означає, можливо, що ми захищені від вітру, чи що? Ух ти, патрон. Один. Для ружья. 303 калібр. Хорошо. Металолом. Тобто ми щось можемо крафтити з металолому, да? Ткань. Для пов'язок. Других бытовых нужд и для починки чего, мабуть, одежи нашей. Рветься одежа, нам стає холодніше. Акуратно. Десь той вовк тут бігав. Да, вон той домик, в який ми саме перше зайшли. З канадським прапором. А от і вовчик, братик, бігає. Можу в нього кинути патроном. Або сюди попробувати пробігти в цю щілину. Не знаю. Там може тупик якийсь бути. Я хотів по рейсам далі піти. Але ладно. Там вже глянемо сюди. Why not? Why not, пацани? Ріка Южний берег. О, зайці всякі скачуть. Кролики. Нам, мабуть, треба ловушки всякі робити на них, да? Щоб м'яско хавати. Ветки. Ламаємо. Звідки в нас буде палка? А з палками, мабуть, щось можемо робити? Маленька палка. Будь гореть недолго. А, палити тільки. Окей, я думав, можливо, щось зробити зможемо. Змайструвати.
Походу тут все-таки тупик, пацаны, як я и боялся. Тут все-таки у нас тупик. Бля, сходили, что ли? Не, есть какой-то прохід, окей. Тут тихенько, вітру нема. Скала нас защищает. Здесь бубка и волк бегает. Лучше мы до неї не будем приближаться. Хотя там может быть какая-то винтовка. Або что-то такое. Ягоди якісь чи що? Ну для чого він інтересно? Хаватись, чай якийсь з нього варити чи що? Скамейка, а на скамейці що? Що це таке? Носки якісь чи що? Я не можу взяти чомусь. А, це гарбіч походу, да? Мусор. Ще один патрон. Батончик. Ну вже не зря сходили. Знайшли свинину, знайшли патрон. І вовк загрився на когось. Прохід свобідний. Ой, він до нас. Странний вовк. Бігає туди-сюди. Ну як тут взагалі карта? Вона має якесь обмеження чи ні? Чи тобто ми йдемо вперед, вона собі генерується. Це не, а? Там якийсь мостик. Зелене березове. Що ж це за береза таке зелене? Так, це знов олень, надіюсь. Бігає. Похоже, що як ніби крилами хтось, якийсь величезний орел літає і крилами махає, звук походу. Да, воно оленьонок. І там оленьонок. На місто і збігати, а? Глянути, що там цікавого. Може якісь машини валяються? Заброшені. На собі він скаче. Воу. За оленем біжить чувак. Від мене відстань. Фух, олень нас спас, короче. Нам би валити по-доброму звідси. Щоб нас вовк не захавав. Але мені цікаво, що це таке. Чи це залізнодорожний міст, по ньому можливо проходить та колія, по якій мені. Короче, де олені, там і вовк, я так поняв, да? Бігають друг за другом. Да, це залізнодорожний мостик. Ауч! Ушиб! І одежда порвалась. Блін, невеличка така висота, а... Вот так вот, пацани. Окей. Спальний мішок. І як нам, допустим, ремонтувати одежу зараз? Нам треба якусь хату знайти чи що? Це, будь ласка, теж мені напишіть в коментах. Тут десь показується моя одежа чи ні? Носки якісь. От, да, на 80% снять дійствие. Ремонт. Ткань. Шанси на успіх 80. Давайте попробуємо. Намор для шиття. Оп, ремонтуємо. Навик вирос до 61. Класно. 100% в нас кофта тепер. Рукавиця взагалі жопа. Вони, походу, тепло пропускають. Собрати. Зремонтувати не можемо. Ткані нема. Печаль. Короче, поняв. Ткань тут. Саме важне тут ткань. Тапки також поломані, капець. Саме важне тут ткань шукати, хлопці. Хлопці. Ладно, йдемо сюди. Ух ти, ну що це таке?
каких-то берлогах, кто-то там спал. Замело уже слеганца. Окей, идем глянем, что это такое. И для чего спать в берлозе, если тут есть примище? Может, оно закрыто? Не, открыто. Странно. Газ, картер и окружение. Гидроэлектростанция, что ли? Плотина. Але темно так. Аварийный фонарь. Защита от ветра, механическим зажиганием на керосине. А как его зажечь? Ух ты, классно. А потуши это как правую? А, тобто ми кинути можемо кудись. Джинси? Хорошо. Ми ж джинси, мабуть, можемо порвати на тряпки, коли нам тряпки будуть потрібні, да, пацани? Якщо у нас є джинси повністю нормальні, не порвані. І з тих тряпок вже зремонтувати свою одежу. А, тушити лівою кнопкою, ще раз зажати ліву кнопку. Походу. Ух ти, тапки! Обичні ботинки, але вони 22%. Всього. Hope nobody needs this anymore. Ще один патрон. Три патрона у нас вже, класно. Ух ти! 5 патронов, а який калібр? Також 303 чи ні? Тут вже не пише, який калібр. Зараз тут бац, на нас зомбі починають нападати. Таблетки для очистки води. Хорошо, тобто ми можемо набрати воду з якоїсь не дуже надійного жерльця, річечки чи що, і накидати таблеток в неї. 7 пункта, 29%. Тут хоч шмоток куча понаходили, блін. Не зря зайшли на газ. Не зря. Так, пацани, я... можете вже в коменти написати, я зрозумів, що треба кожен шкафчик обшукувати. Я вже сам догадався. Вента. Шапка. Шапка — це хорошо. Так і голову треба тримати в чому? Правильно, в теплі. Що у нас є шапка? Ух ти, спуск панець. А ну-ка я потушу, ой, як темно без нього. Запалюємо. Тобто, наскільки швидко він згорає. Процентаж, скільки там того топлива, яке всередині. Наскільки швидко воно, він падає. Окей, ще один верстак, тобто ми можемо тут щось клепати. Сейф. Угу. Напишіть мені, будь ласка, про коди до сейфів. Тобто ми їх десь маємо шукати, чи що? Чи просто навмання маємо якось вгадувати? І я от як запалюю, наприклад, також оцю керосинову лампу, я трачу спички на те, щоб запалити, чи ні? I could use this. Ви ми дофіга понаходили, класно, то мене радує. Ну, скоріше за все через те, що ми взяли саму легку сложність, да? І саму легку карту. Окей, де тут наша лампа показується, яку ми зараз палимо? Щось не бачу.
бачу зовсім. Чи вона якось тут по категоріях, да, можна дивитись? Хорошо. А лампа в якій категорії? Угу. 60% ще лишилось, да? У мене є, вроді, щось тут запалювальне, якась фігня для ламп. От воно, да? Топливо для фонаря. Брьовна чуть-чуть. Ну, давайте попробуємо поїсти, що ли, попити. Що це таке? Апельсинова вода. Давайте пити. Ом-ном-ном-ном-ном-ном-ном. Вкусно. Говядина. Ом-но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 м. Вкусно. Итого, легкая усталость. Це нам треба буде поспати. Ще хаваємо, значить. Чи вже перед тим, як ми будемо лягати спати, ліпше не хавати, да? То й так проснемося голодним. Йдем тоді по неї заглянемо. Треба знайти, де нам спати можна. Може якесь ліжечко тут знайдемо, чи, чи ми можемо розстелити спальний мішок. Ух ти, жутковато. Тут, до речі, можуть звірюки всякі тусуватися, пацани, да? Можуть же ж? Скоріше би вже пушку якусь знайти, щоб себе відчувати більш-менш захищеним. Ми спочатку поверху пройдемось. Позаглядаємо вниз, що нікого тут нема. А тут сніжок замітає через розбите вікно. Древішки. Мабуть, якщо більшу сложність вибрати, то тут, блін, дрова раз в півроку зустрічаються. Як і батончики всякі жартова. Там якийсь мішок. Йдемо глянемо, що за мішок. Окей, мені показує зліва знизу якийсь значок тягаря, тобто ми вже надто багато назбирали, чи що. Де тут показується скільки? 31, да? Угу. Ну, треба, значить, пробувати. А як знати, що на мені? От, тобто, галочкою відмічено. Жилет-пуховик, джинси. Це все на мені, да? Снять, да-да-да-да. Беремо це носить, так як вони ліпші. Ці, що ми можемо? Дійствія. Собрать. Ткань з нього собрать, да? Ладно, рвем. Шапочка. Не дуже крута вона шапочка. Давайте одежу виберемо. От. В мене взагалі є... Ага, от моя шапочка. А як знати якийсь процент тепла? Тобто шапка ж може бути тепліша одна, одна може бути холодніша. От, бонуси тепла одежди, плюс 7, тут плюс 6, да? Надіваємо, значить, цю. Носіть, вона тим більш така красива вся. Червоненька. Собрать. Підремонтуємо, весь свій шмот буде взагалі прям красивий. Носки. Рукавиці, де мої тапочки, 32%, да? Висушна кожа, собрать. Все, потух наш фонарик, обіда. Там. Це нам дає бонус. Ми бігаємо, тобто ми бігаємо в цьому і в жилеті тільки. Не холодно йому. Курточку треба надівати. Попробуємо її поремонтувати. І надійним будемо вообще красавці прям. Будемо красавці, буде нам тепло. Що жесть. Окей. 60%, плюс 1,9 тепла, захист від вітру.
Надеваем, ребята. Носить. На жилет можно нахер теперь порвать, да? Наш там жилет, так что у нас есть теплая куртка. Логично, логично. Носки. То бишь эту всю рукавицу в первую чергу треба підремонтувати. И тапки. Дивимося, чи ми можемо це зробити. Ремонт. Що тут треба на ремонт? Кожа. Окей, ремонтуємо тапочки. Ремонтуємо тапочки. Нитки. Також там треба нитки оці знайти. Для всього потрібно нитки. Допустимо, ми... 50%. Допустимо, ми знайдемо іншу одежу, порвемо її, будемо мати ткань. А от нитки... Нитки треба шукати. Ремонтуємо рукавиці. Зремонтували. Ну ми прям ваще круто. Можна ще раз їх ремонтувати чи що? Да, можна. Бо вони тільки 59%. Ну все рівно ми більш-менш усилились, так сказати. Хочеться піти. Хочеться піти, чуваку. А в нас холодно, темно, я не видно. Значить, заправляємо тоді. Як тут заправляти? Мабуть, просто Ні? Заправіть. А, ми з каністри надливаємо. Ок. Ми можемо ремонтувати. А для чого інтересно ремонтувати? Буде не так швидко пальне витрачатись чи що? Пацани, оце мене також цікавить. Що є можливість коменти. Ну, щось тут потемніло, на дворі, мабуть, ніч почалась. Ладно, я би, в принципі, лягав десь ночувати, що ли, я уставший. От би зараз назад в ті хатки вернутись. Там, де є пічка. Розпалили б пічку. Лягли спати. І горя б не знали. На плотину якусь ще нижче. Має бути тепло доволі. Ми взагалі зайшли в сам низ тут. Ні вітру, ні хмари. Пробуємо лягати спати, що ли, розстелити якусь шнягу. Ох ти, екран. Так, тушим. Дивимося, чи можемо ми спати, ребятки. Ребятки. Де тут у нас спальник? Спальний мішок розложить. Ми потім його зібрати зможемо, інтересно. Ну ладно, розложуємо. Неправильне? А де має бути правильне? Блін. А не видно, що ні хрена. Чому йому місто не подобається? Чому йому місце не подобається? Тут то хоч лягнеш. О, тут лягне. Добре, тоді ми тушимо цю шнягу. Ой, куди? Вона згорить, зараз вона згорить вся, ні? Пацани, вона згорить, ми ж годину цілу відтихали. Ні, горить. Дивимося, що у нас тут. Усталость. Лягаємо тоді довше спати. I'd eat snow if the hypothermia wouldn't kill me. Може сніг? Що? Розход калорій, текущий, бонус до тепла. Поднять. 6 годин. Лягаємо, поїмо спати. Поспимо і на цьому будемо, пацани, закінчувати. Ну, в принципі, ну так цікаво, да? Знаєш, на перший час цікаво повиживати.
Можливо, пізніше. Ух ти, обезвоження. Пізніше, можливо, почне мені надоїдати гра. Але поки що, доволі. Доволі норм. П'єм. П'єм. Відновлюємо життєдайню силу нашу. Окей, ще одну банку. Все. Напився, наївся. І ми вже прожили майже цілу добу. Окей, пацани, давайте я буду на цьому закінчувати тоді. Не знаю, пишіть в коментах якісь підказочки. Я там питав багато чого. На де, що я відповідь знайшов сам. А де, що не знайшов. Так що пишіть, також буде цікаво, як вам буде краще цю гру дивитись відосиками чи на стрімі. Чуть-чуть, трошки можна пограти. Поки не надоїсть, можна пограти. Якось так, пацанчики, добре. Давайте всім щасливо. До свідосик.